Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про ситуацію у Ковелі із електроенергією, водопостачанням і життєдіяльністю міста після першого прильоту за час повномасштабної війни від 24 лютого. Про всю цю ситуацію у місті залізничників мені розповість перший заступник Ковельського міського голови Тарас Яковлев. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Радий вас бачити тут, наживо, в реальному спілкуванні. Але розкажіть про ситуацію взагалі ось тих прильотів, які відбулися. Як ковельчани відреагували, як ви відреагували? Чи були готові у міській раді до такого розвитку подій? Ну, насправді, на жаль, звичайно, що готові. Тобто вже восьмий місяць війна йде, і останніх півтора місяця вже якби активно відбуваються прильоти по об'єктах критичної інфраструктури по всій Україні. Ми прекрасно розуміли, що ця доля може і не оминути нас, як ну, місто вузлове в плані логістики, інфраструктури. Тому, звичайно, ми розуміли, що така доля може спіткати і нас. Ми активно до цього готувались. Ми, як могли, захищали ті об'єкти інфраструктури, які в нас розміщені в місті. Однак від таких ударів, які відбувся в суботу, ну, насправді, на жаль, крім, звичайно, нашого героїчного ПВО, ми своїми силами до кінця не можемо себе убезпечити. І абсолютно неприємно. І не була несподіванка, але, звичайно, що неприємно. Ось, однак, в принципі, плюс-мінус, більш-менш, всі знали, що їм треба робити, тому що до таких ситуацій, в принципі, готувалися, дивилися, як відбувається розвиток подій в інших містах, коли таке відбувається. Тому, в принципі, служби всі почали працювати в суботу вранці, і комунальні в тому числі, і, в принципі, на жаль, були готові. На жаль, удари, які відбулися по місту, по критичній інфраструктурі, призвели до того, що ковельчани залишилися без води, без електроенергії, і навіть були перебої, я так розумію, із сиренами для оповіщення населення. Як взагалі надалі, можливо, це можна буде убезпечити? Можливо, вже маєте якийсь план? Ну, найкраще, звісно, можете розказати. Найкраще убезпечити від цього всього – це перемогти в цій війні і здолати агресора, здолати ворога. Ось і удар, який відбувся, він, скажімо так, є певні наслідки, тобто було прицільне лучне попадання, і ми ще довго будемо, скажімо так, відновлювати ці об'єкти, і маємо від того якби величезні проблеми. Ось, але те, що могли, те робили. Тобто ми спрямували свою, в першу чергу, свою увагу, це на те, щоб забезпечити людей водою та водовідведенням. Та для того, щоб була готова мережа і система теплопостачання на випадок того, якщо найближчим часом буде різко похолодання. Ось. І сподіваюся, що ми з цим справились. Не хочу розказувати деталі, але я думаю, що містяни бачать роботу комунальщиків. І, скажімо так, що ми цей удар перенесли так, як могли, в принципі, достойно. І люди, хоча мають, звичайно, певні незручності, ось, що є природне, однак, в принципі, місто живе. Водопостачання із засобів масової інформації, те, що я читав, у Ковелі відновили десь під вечір вже в суботу. Чи є зараз якісь перебої, чи вже вдалося відновити по всьому місту? Водопостачання працює в штатному режимі, окрім тих випадків, коли десь виключається електроенергія, відповідно, разом з ним відключається і робота, призупиняє свою роботу певні свердловини або каналізаційно-насосні станції. Однак всі об'єкти, які забезпечують водою і водовідведенням місто, на сьогоднішній день вони працюють. Все нормально. Тобто ми це змогли зробити в той же день, тим чи іншим шляхом, залучивши інші джерела енергопостачання, ось, в тому числі і автономні, тобто і генератори, і все на світі. Ось, але ще до кінця суботи ми здебільшого ми місто забезпечили водою. Ну, не все, звичайно, однак на понеділок вже, в принципі, місто працювало. І залізничний водоканал, який частково забезпечує місто водою, і наш комунальний міський ковальський водоканал вже працювали в штатному режимі. Про електроенергію так само, я думаю, цікаве, чи є вже якийсь певний графік, згідно з яких ви будете відключати споживачів, чи поки що вдається стабілізувати ситуацію без відключень? На жаль, перше, це дуже складна система енергопостачання, вона якби не зав'язана лише на один Ковель, а це якби
один живий організм, який працює навіть, так, навіть там не тільки на Волинську область, мабуть, що, а ну, по всій Україні. І тут певні рівні аварії, вони зобов'язують до того, що рішення про відключення або не відключення приймають навіть не в Ковалі, навіть не в Луцьку інколи, а диспетчера Укренерго, які там чи в Києві, чи в Вінниці сидять на центральних розподільчих мережах. Ось тому ми в місті так само, як і всі інші люди, як і містяни, або як лучани, в яких теж є проблеми з енергопостачанням, ми інколи таке буває, що ми так само якби, ну, взнаємо про ті чи інші відключення, як і всі інші люди, які проживають в спальних районах. Ось це тяжко спланувати. Ми ведемо роботу з Волиньобленерго і з ними так працюємо, щоб все ж таки якийсь попередній графік був. Однак, на жаль, не завжди вдається працівникам, диспетчерам Волиньобленерго такий графік надати, тому що вони дивляться реальне споживання. Якщо десь є перевантаження, переліміт споживання, вони просто в аварійному режимі, тобто це якби є аварійна зупинка, в аварійному режимі вони регулюють включення або відключення того чи іншого житлового району або промислового підприємства, ну і так далі. По місту. Коли приблизно ковальчани зможуть знати хоча б орієнтовний графік, про який ви говорите, і зможете узгодити із Волиньобленерго? Ми робимо все для того, щоб таких графіків не було і щоб була стабільна подача електропостачання. Ось теж не буду розповідати деталі, яким чином це будемо робити, але поки що завдання стоїть таке, щоб забезпечити постійний струм. Угу. Я сподіваюся, що це вдасться, і, ну, користуючись нагодою, хотів би, ну, величезну вдячність і низький уклін передати і сказати про величезну вдячність працівникам і Волиньобленерго, і працівникам Укренерго, які надзвичайні зусилля сконцентрували для того, щоб все ж таки люди так швидко все ж таки отримали електроенергію в місті. Після цих безпосередньо ударів, можливо, плануєте ще залучати якісь додаткові генератори для лікарень, для шкіл чи щось подібне? Ну, ця робота велась постійно, тобто ми постійно придбавали і генератори, і іншим шляхом забезпечували наші об'єкти критичної інфраструктури електричною енергією. Ми перевели дуже багато генерації по типового виробництву тепла з газу на деревину. Ось, але ця ситуація, вона заставила нас і стимулювала все ж таки пришвидшити ці процеси. І ми на цю сесію міської ради, яка відбудеться завтра, ми вносимо питання щодо придбання тої кількості генераторів для водоканалу і для ковальтепла, щоб забезпечити всі котельні, всі свердловини, всі каналізаційні насосні станції, очисні споруди, забезпечити своїми генераторами автономними. І в разі таких аварій, щоб ми не залежали від зовнішніх чинників, а запускали їх в роботу, щоб люди не відчули проблем. Ну, але це окрім проблем для людей, це ще для нас дуже важливо, це щоб не було техногенної катастрофи. Це, ну, робота водовідведення в місті, такому великому, як Ковель, вона надзвичайно важлива. Тому якби ми орієнтовна вартість того всього, це, ну, десь близько 20 мільйонів гривень буде, але ми будемо ці гроші шукати і будемо придбавати генеруючі установки на кожен об'єкт критичної інфраструктури. Ну і від справ критичних вже до більш буденних, ви вже згадували про те, що намагаєтеся зробити все для того, аби ковальчани були з теплом, зокрема і в тому, що відмовляєтесь від газу на користь деревини. Як взагалі місто, наскільки готове до опалювального сезону, який вже, ну, зовсім не за горами? Ми абсолютно готові до опалювального сезону, якщо не брати до уваги чинників зовнішніх, такі, які були в суботу. Міським головою Ігорем Чайкою було підписано розпорядження минулого четверга про початок опалювального сезону. На підставі цього розпорядження підприємство «Ковальтепло» більшу частину котелень запустило. Ми розуміли те, що, можливо, ще не зовсім на часі, бо, скажімо так, якби і температура ще дозволяє трішки поекономити, але все одно і лікарні, і дитячі садки, і школи, та й частина житла, там перший поверх, дев'ятий поверх, вони були все ж таки холодні, сирі. Тому ми запустили, на декілька днів запустили переважно більшість котелень для того, щоб перевірити систему, для того, щоб визначити, чи є десь якісь витоки, для того, щоб розповітрити там, де вони заповітрилися, ці системи. Ось, ну і взагалі перевірити роботу. І на два дні ми запустили, трошки прогріли будівлі і призупинили зараз опалювальний сезон.
зовнішня температура трішки піднялась, тобто ми зараз маємо плюс 14, плюс 16 в день. Цього цілком достатньо, щоб не включати опалення, тому зараз Коваль не опалюється, але всі котельні, вже штат набраний, люди готові, всі, які треба, повірки, посвідчення, всі регламентні роботи всі проведені, і у разі, якщо температура повітря впаде менше, як, мінус, як плюс 8, то ми дуже швидко і безболісно ми запустимо всі котельні в роботу. В Кабінеті міністрів українців лякали тим, що в будинках, в квартирах може бути від 16 до 18 градусів максимум. Яка ситуація буде у Ковалі? Яку температуру ви плануєте підтримувати в домівках ковальчан? Ну, якщо не буде перебоїв з постачанням природного газу, то, в принципі, ми будемо старатися виконувати ті санітарні норми, які передбачені в діючих ДБНах, ось, і в діючих ДСТУ. Ну, також, навіть з приводу того самого природного газу, про який я сказав, буде він чи не буде, ми розуміли, що може це буде складна зима, і вартість цього газу, і його наявність стоїть під великим питанням. Тому ми в міжопальний період, от влітку, навіть от, ну, якби і війна вже була активна стадія, ми допридбали за бюджетні гроші, тобто ми виділили в бюджеті кошти, допридбали в бюджеті 5 мегаватт потужностей котлів, які працюють на твердому паливі. Тобто, якщо до минулий опалювальний сезон кількість котелень, які спалювали газ, виробляючи тепло, і кількість котелень, які спалювали деревину, там, чи то терсобрикет, чи то тирсу, чи то якби дрова, відповідність була 60 на 40, ну, газу 60, да, в користь газу, то ми за цей міжопальний період ми цю пропорцію довели до 50 на 50. Тобто ми на сьогоднішній день ми маємо 50% виробництва тепла за рахунок газу і 50% за рахунок деревини. Якщо буде тепла, таку, як прогнозують, тепла буде зима, то, можливо, і за рахунок деревини ми будемо, ну, будемо виробляти більше тепла. Ось. І, в принципі, не у всіх районах, але в більшості, навіть якщо, не дай Боже, таке станеться, що ми будемо без газу, то, в принципі, ми зможемо, от, ну, в такому разі, тоді, да, тоді доведеться тримати систему в таких параметрах, про які говорив Кабмін. Але це теж буде щось, це буде, система буде прогріватися, буде температура, ну, тобто буде температура нормальна для виживання, скажімо так, і для того, щоб не розморозити систему. Тобто, в цьому плані ми готові. А враховуючи те, що ми там впродовж дуже короткого періоду ми придбаємо генеруючі установки, генератори на всі котельні, то, в принципі, буде складна зима, але я бачу всі передумови, що ми її переживемо достойно, гарно. Як написали в коментарях до моєї розмови із керівником Луцьктепла, лучани дуже позитивно дивляться на ситуацію. Я сподіваюся, що ковальчани так само, судячи із ваших слів. Продовжу далі. Ви вже говорили про те, що для Ковалі, як для достатньо великого міста, важливо, аби працювали усі каналізаційно-насосні станції. І, зокрема, є ось нюанс із такою КНС на вулиці Федьковича, яка ніби вже і зроблена, яка, в принципі, може виконувати свою роботу, але є нюанси із її запуском. Можливо, найближчим часом вже зможете вирішити у міській раді питання із цією каналізаційно-насосною станцією? Розкажу. Ну, якби, ну, щоб внести ясність. До цього ми з вами говорили про фекальні стоки. Тобто це життєво необхідний процес, який, ну, треба забрати з багатоповерхівок якраз, ну, продукти життєдіяльності, скажімо так, людей. То щодо Федьковича, це є історія підтоплення. Тобто це ливнева каналізація, тобто це вода, яка пройдена, копичується в ґрунті, тобто частина Коваля, на жаль, це ж таки збудована, вона збудована на болоті, тобто рівень ґрунтових вод, він піднімається, і декілька є житлових районів в Ковалі, які просто, ну, затоплюють цими ґрунтовими водами. Найбільша проблема це була по вулиці Федьковича фестивальна. По фестивальному питання закрили ще, слава Богу, до війни, ну, практично до війни. Ось, щодо Федьковича, то трішки ми не встигли, війна цей процес ускладнила. Ось, однак на сьогоднішній день всі будівельно-монтажні роботи зроблені. Залишилось лише підключити, якби, цей об'єкт генерації до електропостачання, відповідно підключити насоси і, якби, щоб він працював в автоматичному режимі. Однак вже зараз, ну, позитив є в тому, що, в принципі, мережа збудована і вона приймає стоки. Тобто є відповідний, ну, фільтраційний колодязь, тобто, ну, якби, який є нижче рівня самої води, він приймає стоки і це вже понизило воду. Також
є можливість, все ж таки, навіть якщо не працюють насоси основні, є можливість приїхати із цього колодця, просто відкачати воду відповідним переносним насосом. Та, переносним насосом. І по розмовах з тими самими мешканцями, які проживають по цій вулиці, то рівень ґрунтових вод він вже впав на метр. Тобто це дуже багато. Тобто там, там ситуація покращилась. Але в чому взагалі проблема? Проблема в тому, що ми його збудували швидко, і там питань з будівництвом не було. Однак в воєнний час, і це стосується всіх будівельних робіт, які є зараз по всій Україні, військовий час діють правила воєнного часу, і капітальні видатки, ті роботи, які пов'язані з будівництвом, вони заборонені або призупинені до фінансування. І кожну таку річ, яку ми будуємо, щоб профінансувати через Державну службу казначейства, ми повинні доказувати і обґрунтовувати важливість цього, і обґрунтовувати там відповідними документами, відповідними там актами і таке інше. Тому цей процес дуже ускладнився. І так як держава в першу чергу спрямовує кошти на оборонку, на зброю, на виплату соціальних гарантій, на виплату заробітних плат і фінансування армії, військових службовців, ЗСУшників, то цей процес дуже по всіх інших питаннях ускладнився. Ось. І тому те, що ми зробили б за місяць, нам зараз доводиться робити 3-4 місяці. Але вже всі проплати, які вже треба, ми вже всі проплатили, тобто вже об'єкт добудований, і зараз ми його здаємо в експлуатацію, будемо підключати. Тобто вже це питання практично вирішено. Я думаю, що ще там два тижні, там максимум місяць, і вже повністю все буде здано, все буде працювати вже в автоматичному режимі. Хоча ще раз наголошу, вже сьогодні можна просто це робити, вручну і працювати. Гаразд, одразу питання і взагалі по роботі вже, можливо, навіть і як підсумок року, тому що говоримо з вами вже у жовтні, тому достатньо часу минуло, щодо військового бюджету. У зв'язку із такими обмеженнями, які діють, зокрема, від Держказначейства, що вдалося в Ковалі зробити і наскільки взагалі відсотків? Від запланованого, звісно, я розумію. З 24 лютого обмеження. З 24 лютого 2022 року це питання вже абсолютно не актуальне. Тобто, в нас навіть такий був, ми готувалися до звіту з моїми колегами і з міським головою перед депутатами, що ми зробили в 2021 році. Цей звіт мав бути на лютневій сесії міської ради, яку запланували на 24 лютого. По зрозумілим причинам цю сесію ми відклали, цього питання розглядали. І формально його провели, по-моєму, чи в травні, чи в червні. Там це питання по звіту, але ніхто вже його не слухав. Вже те, що зроблено, те зроблено, вже нікого його не цікавить. Звичайно, що в 22-му році ніхто будівництвом не займався. Тобто і виконання і передвиборчої програми, і програми соціально-економічного розвитку, на жаль, абсолютно не здійснювалося, нічого не фінансується. Натомість роботу всього апарату міської ради і команди міського голови, і міського голови Ігоряча, яка була спрямована в першу чергу на обороноздатність міста, тому що, в принципі, Коваль, як прикордонне містечко, воно готувалося дуже активно до травня місяця до зустрічі ворога з білоруської сторони, і ця загроза була цілком реальна. На щастя, завдяки такому опору в цілому держави ворог не наважився перетнути кордон в межах Волинської області. Однак ми цим займалися. Після цього, разом з тим, і вже після цього ми займалися допомогою і займаємося допомогою Збройним силам України і фінансовою, і такою, і матеріально-технічною, і в тому числі, і можливо найбільше, це органам і підрозділам територіальної оборони нашої, і Ковальської, і Волинської бригади СВТУ в цілому. Тому основні зусилля якраз були спрямовані на життя міста, воєнний стан, на його оборону, на підтримку армії. Так, звичайно, такі речі, як Федьковича і інші такі життєво необхідні речі, ми теж, звичайно, робили. І ми, в принципі, зробили поточними ремонтами те, що дозволяє закон. Ми зробили доріг, відремонтували доріг поточно більше, як можна навіть і в минулому році. Ось, і, в принципі, дороги у нас в нормальному стані. Однак, це така була поточна рутинна робота, яка стратегічно, на жаль, ні на що не впливала. Однак, ми пам'ятаємо передвиборчу програму міського голови. Ми її зобов'язувалися виконати, і ми її точно виконуємо. І війна точно скоро закінчиться. І все те, що ми не зробили в 2022 році, ми обов'язково надолужимо в наступні роки. Це можу гарантувати.
Але мушу запитати, все ж таки, от за цей період, що із запланованого вам справді шкода, що не вдалося зробити через, знову ж таки, такий дуже військовий багато, бюджет? Дуже багато. Перш за все, це ми запланували дуже багато продовження реконструкції прибудинкових територій. Вони є всі виписані, ми з людьми провели збори по реконструкції цих прибудинкових територій, люди чекали. Варто, напевно, ще тут наголосити, що в Ковелі міська рада прийняла рішення узгоджувати всі проекти реконструкції дворів із його мешканцями для того, аби зробити максимально комфортно. Так. Ми провели у всіх дворах, там, де мала бути реконструкція збору, ми розробили проектно-кошторисні документації, ми на більшості вже провели тендери і вже були підрядники готові приступати, коли, ну, ми це все робили в період зимовий, коли не можна нічого ремонтувати, а березень-квітень це був той якраз той період, коли мали розпочатися безпосередньо будівельно-монтажні роботи. Ця робота, ну, зрозуміло, що не розпочалася, дуже-дуже шкода. Так, у нас був грандіозний проєкт по реконструкції привокзальної площі. Ми вже розробили проєктно-кошторисну документацію, ми провели серйозні громадські слухання з цього приводу, ми по конкурсу визначили концепцію, і теж в цьому році ми мали це розпочинати. Ми запланували провести реконструкцію парку, центрального парку імені Лесі Українки. І те, що ми цього не зробили, ну, надзвичайно шкода, тому що це якби центр міста, це обличчя міста. У нас була запланована реконструкція нашого шляхопроводу через залізничну колію по вулиці Незалежності, так званий віадук, його вчені всі знають як віадук. Теж це ми планували робити за бюджетні гроші, бо там 70 мільйонів гривень плюс кошторис проєкту. Теж, на жаль, ну, це відклалось. Ми планували змінити фасад Ковельської міської ради, бо це якби, ну, візитівка, це те місце, куди інвестори приїжджають, і це, ну, якби це будівля головна, основна будівля міста, ну, скажімо так, яка має бути репрезентативна. Теж ми розробили ПКД, ми провели тендер, ми планували розпочати в березні місяці якби самі будівельні роботи. На жаль, довелося це відкласти. Ну, і таких ще проєктів ще є ряд багато, але самі такі ключові і значущі для міста, в принципі, я назвав. І на сам кінець про ситуацію для збереження наших життів. На жаль, сподіваємося, що все ж таки сирен буде менше в наших містах, але вони є. І, зокрема, ситуація в суботу після ударів показала, що не завжди може бути працездатною система оповіщення. І тому міська рада звернулася до Ради церков, аби за допомогою церковних дзвонів оголошувати тривогу. Як це взагалі має працювати і коли може запрацювати? Це крайній випадок. Тобто ми зрозуміли, що можуть бути ситуації, коли нічого не працює. І в таких випадках навіть церковні дзвони, до яких люди, в принципі, звикли, що це якби це тривога, вони все ж таки будуть інформативними. Там є люди, які з нас там з цього приводу, скажімо так, глузують. Але я вважаю, що це краще, як нічого, тому якби, ну, не варто якби теж це скидати з обойми, тобто, ну, того інструменту, який в нас є. Але навіть та дискусія, яка звучала в соціальних мережах з приводу церковних дзвонів, і в тій дискусії один із депутатів Ковельської міської ради, Андрій Миронюк, за що йому, в принципі, вдячний, він там так поглузував, що ще в рейсу постукайте. І ми так з колегами посиділи, послухали, ну, почитали, подивились і вирішили, класна ідея. І ми зізвонилися, сконтактували з нашими залізничниками, а в них, виявляється, є декілька локомотивів, які зараз не працюють, але які розміщені по різних точках міста, бо, в принципі, залізниця йде через все місто. А локомотиви, вони оснащені цими гудками. І ми домовилися, що ми навіть це будемо застосовувати, якщо буде необхідність, цей гудок буде теж сповіщати ці гудки по місту в локомотивах, які працюють, вони пневматичні, вони не від електроенергії. Вони теж будуть людей сповіщати про тривогу, якщо така необхідність буде, якщо інших джерел засобів не буде. Як це взагалі буде працювати? Тобто, яка кількість повинна бути цих сигналів? Чи якої вони повинні бути тривалості? Це згодом, я так розумію, буде? Ні, тривалість сигналів, вона визначена якби нашими нормативними документами. І початок сирени, по-моєму, 10 хвилин, можливо, я зараз не пам'ятаю. Тобто, так само, як і сирени? Так, да, вона визначена. А в місцях, ну, чим більше місць, щоб було чути у всьому місті. Тобто, чим більше місць, які розконцентровані по спальних районах, тих краще. Тобто, якщо у всьому місту це буде чути, це буде прекрасно. Я дякую вам, що завітали сьогодні до студії. Бажаю успіхів у роботі і, звісно, безпечного життя у Ковелі. Я впевнений, що разом із ковельчанами зможете зробити це. Дякую вам.
Навіть до зустрічі і вам, шановні глядачі. Дякую, що залишалися із нами. Якщо маєте додаткові запитання, обов'язково залишайте їх до цього відео у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Будьте щасливі і бережіть себе.